Ведучий новин телеканалу «Вітер» повертається до студії. Сьогодні для вас працюю я, Євген Скрипник. Вітаю. І у цьому випуску розкажу про смертельну ДТП на Кіровоградщині, як триває протест за збереження скверу у центрі Кропивницького і про нові правила дорожнього руху. Четверо людей, троє із них діти, загинули цієї ночі на трасі Кропивницький-Кривий Ріг. Легковик «Кія» вилетів на зустрічну смугу і врізався в вантажівку з такою силою, що тіла водія і трьох пасажирів «Кія» рятувальникам довелося вирізати з понівеченого авто. Подробиці розкаже Юлія Бабак. Цинічні фото моторошної ДТП на трасі Н-23 неподалік села Новошевченкове. З перекинутої іномарки «Кія» рятувальники намагаються дістати потерпілих, але всі четверо без ознак життя. Троє юних спортсменів разом з тренером поверталися з чемпіонату України з карате, що вихідними проходив у Вінниці. За кермом був 46-річний наставник. Чоловік при обгоні не впорався з керуванням і врізався у зустрічну фуру. Ніхто у легковику не вижив. Загинули тренер з карате Руслан Тодорашко. Навчав дітей у Кривому Розі понад 25 років. Загинув 16-річний суддя Федерації Кіокушинкай та двоє вихованців – 12-річна Настя та 11-річний Артем. Єдиним свідком аварії залишився водій тієї самої вантажівки. В 12 часов ночі мені вилітає в лоб, в мою полосу машина, і він йде по обочині. По моей обочине, мне в лоб, ну, скорость приличная. Перед ним идет по его полосе, ну, по этой, как положено, еще одна машина. Получается, мне деться на обочину некуда. Влево тоже не могу, потому что идет машина. Я жду, пока проходит эта машина, и начинаю от него уходить на его полосу. И в этот момент он вырывает с обочины свою машину и происходит удар. Михайло підозрює, водій іномарки або відволікся, або заснув за кермом. Я подумав одразу, що він хотів обогнати ту машину впереді йдущу, але між ними приличне розстояння було, не дуже схоже на обгон було. Тому я не впевнений, чи заснув він, чи відвлекся. Всі загиблі жителі Кривого Рогу. Юні каратисти після змагань сіли в автівку з тренером, а їх батьки їхали попереду в іншій машині. У трагедії звинуватили водія вантажівки. А у вас ви теж отримали, да, удар головою чи що, що це у вас? Это родитель одного из потерпевших. Он не разобрался сразу в ситуации, кинулся на меня, думал, что тут я виноват. Хто винуватий в цій трагедії, остаточно з'ясує поліція. Призначаються всі необхідні експертизи, досудове розслідування на даний час триває. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Припинила голодування екоактивістка з Кропивницького. Надія Паливуда 7 днів утримувалась від вживання їжі на знак протесту проти знищення скверу заради будівництва Макдональдса. Втім, боронити сквер не припинила. Разом з небайдужими містянами знову вийшла до центрального скверу. Чого вимагають сьогодні, Анна Гончаренко з'ясовувала. Чергову акцію на захист центрального скверу організували у Кропивницькому. Кажуть, сьогодні за огорожею повинні почати роботи. Відтак прийшли сюди, аби поспілкуватися з орендарями ділянки та проконтролювати їх діяльність. Сьогодні ми сюди прийшли, тому що в прес-релізі від Макдональдсу там говорилося, що сьогодні якісь почнуться реконструйні роботи. Я не знаю, що тут можна реконструювати, тому що це сквер, дерева, а не фасад будівлі, де історично щось реконструють. Я розумію, якби там просто змінили якісь доріжки або ще щось, але ну, дерева, спил дерев реконструкцію назвати неможливо. В очікуванні зустрічі з представниками «Укрсфери» – це орендарі ділянки скверу й екоактивістка Надія Паливода. Нам ще раніше, десь місяць назад, представник «Укрсфери» запропонував співпрацю, чи як ми це скажемо. Він сказав, ми хочемо так, щоб громада бачила, що ми робимо тут нічого страшного не робимо, тільки хороше. Ми будемо вас запрошувати, ви будете там самі дивитися, як обрізати. Ви можете підказувати нам, оскільки там я маю якусь певну освіту в цій галузі. Тобто запропонував співпрацю. Ну от ми прийшли, думаємо, буде ця співпраця чи не буде. Поки що тут нікого немає, ну чекаємо. Сказали, що з понеділка. Акція протесту привернула увагу не лише однодумців, екоактивістів. Ця кропивничанка колись працювала прибиральницею і доглядала сквер. Вважає, що ділянка аварійна, а будівництво тут фастфуду місту не завадить. Алкоголіки, бомжі спали, я їх виганяла. Раз люди почали пити, я прийшла в 6 часов, а вони пили. А я почала замечання зробити. Та вони мене чуть не побили, шапку зняли і викинули, та хотіли по морді дати. Та я тікала.
Ремонтні роботи у сквері так і не розпочалися. Втім, чоловік, який не представився, все ж таки навідався до активістів. Хто все ж таки огородив сквер, так і не зазначив. Втім, попросив написів на паркані не залишати. Я 2 години стояв, смотрел, як вбирають цей забор, і ну, це такий процес не сильно приємний. Так, а чи так, а навіщо? То тому, ні, в тому прикол, що... Ідіть там, воно пересуйте, воно, там колони. Небайдужі з інших міст України підтримують кропивницьких екоактивістів. У соцмережах викладають фото із закликами не знищувати сквер. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Через проблеми з опаленням 2 школи Кропивницького від сьогодні навчаються дистанційно. Це 8-ма школа та гімназія нових технологій навчання. Тепломережі цих освітніх закладів і досі не заповнені. Навчання за партами там розпочнеться з наступного тижня. Про це повідомила начальниця управління освіти Кропивницької міськради Лариса Костенко. В решті навчальних закладів опалювальний сезон розпочато. Завдяки мобільному додатку освітній навігатор охочі зможуть відстежувати і температурний режим приміщень, де навчаються діти. Відповідні індикатори вже встановлені у 30 закладах міста. Ми маємо платформу, яка дозволяє оперативно реагувати і приймати управлінські рішення і знати стан опалення в нашій системі. Встановлюються в 4 різних приміщеннях температурні датчики, і ми бачимо, яка температура в різних частинах цього приміщення. Практично відремонтована дорога в Новій Празі по вулиці Садовій. На 90% виконані роботи у межах її капітального ремонту. Вартість об'єкту – 2 мільйони гривень. Повністю фінансується коштом громади. Якщо фінанси дозволятимуть, тут планують ремонтувати і інші вулиці селища. Загальна протяжність відремонтованої ділянки становить 420 метрів. Ця дорога є важливим об'єктом внутрішнього сполучення у Новій Празі. Ця дорога з'єднує територіальну автодорогу державного значення Т-1205 з центральною частиною селища, де знаходиться центральний ринок Нової Праги, і також неподалік знаходиться Новопразький навчально-виховний комплекс. Зміни до правил дорожнього руху почали діяти від сьогодні. Вони стосуються водіїв, велосипедистів та пішоходів. Насамперед, нові правила стосуються дозволеної швидкості за межами населеного пункту. Забороняється рухатися зі швидкістю 110 км на годину, якщо елемент дороги, що відокремлює транспортні потоки, не виділено широкою суцільною лінією. Також вступають в дію нові дорожні знаки, такі як житлова зона, пішохідна доріжка, початок населеного пункту і його закінчення, електрозарядні станції, платна дорога, острівець безпеки та діагональний пішохідний перехід. А ще з'явилися нові поняття, такі як велосипедна смуга та велосипедні переїзди. Відповідальність за порушення правил дорожнього руху залишається без змін. 11 тисяч саджанців хвойних дерев висадили вихідними на Кіровоградщині. Новий ліс садили у селі Бірки Кропивницького району. Акція «Створюємо ліс разом» проходить у рамках програми президента України «Зелена країна». До неї долучилися очільники області, районів та депутати різних рівнів, небайдужі жителі області. Аби висадили сосни правильно, присутні провели інструктаж. Сьогодні ми в рамках цієї акції створимо 1,8 гектара хвойного лісового насадження. Ми маємо лишити нашим нащадкам чисту, здорову планету. І ми сьогодні цією командою долучилися до цього заходу. Садимо ось, дивіться, сосну, звичайно. І впевнені, що нащадки оцінять наші зусилля сьогодні. На годину назад перевели стрілки годинника українці 31 жовтня. Такі сезонні зміни розраховані на те, щоб день розпочинався фізіологічно правильно, тобто зі світанком. Принаймні, так вважалося раніше. Нині ж у Верховній Раді обіцяють, переводимо годинники в останнє. Відповідний законопроєкт вже проголосували в першому читанні. А поки Ірина Вернигора запитала у кропивничан, як вони переживають часові зміни. Експерти ж дали свої поради. Перейти на зимовий час кропивничани не забули, втім перелаштовувались до нового графіку по-різному. На мене ні, на ребенка да. Яким чином? Ну, знаете, когда ребенка надо вести в садик, а она просыпается не в том промежутке времени, то как-то накладно. А так, в принципе, нормально. Я уже привыкла, да, но, в принципе, было бы интересно, когда уже это закончилось. Змінюється час, змінюється ритм, тому я вважаю, що це не є такою необхідністю великою. Як на мене, дуже важко переносять діти
це для них дуже важливо, щоб трошки поспати. Але коли приходять вони з школи і потрібно робити уроки, немає часу, вже темно, немає коли як і погратися, для них це дуже важко. В основному я нормально переніс, підготовився, себе настроїв на це і переніс нормально, війшов у ритм. Заважало. Дуже складно вставати зранку стало. І засипати також. Раніше встала, раніше пішла туди, куди треба було попозже. Ну, мені все одно. Якщо б я працювала, може би, я б там у мене щось. А так, нічого. На мене ніяк не вплинуло. Сімейний лікар Дмитро Корольков каже, такі зміни зазвичай негативно впливають на здоров'я людини. Люди постійно, двічі на рік, стикаються з ситуацією, з якою ми можемо зіткнутися, коли ми перетинаємо часові пояси, коли ми подорожуємо. І теж це відчуття втомленості, відчуття невиспаності, можуть загостритися депресивні стани, можуть погіршитися стани, пов'язані з хворобами серцево-судинної системи. Тому треба чітко розуміти, що перехід – це те питання, яке вже давно потрібно завершити, закрити і залишити нам один час. І поки над цим питанням працюють депутати, лікар радить більше відпочивати та менше нервувати, аби легше адаптуватися. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Дотримуйтеся порад лікарів, гідно відпочивайте і незалежно від переведеного часу, хай у ваших оселях панують гармонія і злагода. Поки це всі новини, більше їх шукайте на нашому сайті. Я з вами прощаюся, а далі в ефірі телеканалу «Вітер» прогноз погоди з Марією Тарасенко. Залишайтеся з нами. Привіт усім! Хмари затягнуть небо і невеликі дощі накриють Кіровоградщину. Така погода очікує на нас у вівторок, 2 листопада. Зараз розкажу детальніше. Ночі стануть теплішими, а слабкі тумани вночі погіршуватимуть видимість на дорогах. Вітер південно-східного напрямку 5-10 метрів на секунду. Температура повітря в день по області коливатиметься в межах 7-12 градусів тепла. Вночі знизиться до +3-+8 градусів. У Кропивницькому в день від 9 до 11 градусів вище нуля, вночі +4-+9 градусів тепла. Беріть парасольки і гарний настрій з собою, щоб день був вдалим. До нових зустрічей на телеканалі «Вітер».